тебе доб'єшся. Ваше здоров'я, стей! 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 В общем, не дали им здесь развернуться. Они быстро уехали, ориентировались. Украина победила на прайфе. Слава Украине! Шановні, повертаємось назад, не скупчимось, будь ласка. Давайте не нервувати поліцію. Видели вкрайні провокатори? Я хотів в праці, а не... Українці знали русский мир з Брайтона. Слава Україні! Победа буде за нами. Давай.